Міжрайонний реєстраційно-екзаменаційний відділ, або як його називають в абревіатурі МРЕВ, корупційні можливості якого добре знає чи не кожен водій, офіційно припинив існування. Відтепер в обласному центрі відкрився новий сервісний центр МВС, де незалежно від місця реєстрації громадянин може отримати весь перелік адміністративних послуг з реєстрації та перереєстрації транспортного засобу, видачі та обміну посвідчень водія, а також інші послуги, які надавав колишній МРЕВ. В цьому сервісному центрі ви можете побачити всі ті речі, які вже продемонстрували свою роботу, доказали, що вони можуть насправді працювати, а не на словах. І це не фасадна реформа, а це, власне, і електронна черга, яка прийшла на заміну тій старій совковій черзі, яка з віконцями доводилося по кілька годин чекати людину, поки відчине віконце, надасть послугу. Для якісного, а головне – прозорого надання послуг, які повинні ліквідувати в першу чергу корупційну складову, в установі працюють камери онлайн-спостереження. Тут громадян обслуговуватимуть 7 працівників фронт-офісу, які в середньому можуть здійснювати понад 150 операцій на день. Тут чисто працюють службовці. Тут немає капітанів, ні спецзвань, нікого. Значить, це є великий плюс. У новому сервісному центрі працює електронна черга. Також тут передбачені зручності для людей з особливими потребами та навіть дітей, для яких створена ігрова зона, поки батьки оформляють ту чи іншу послугу. Самі ж клієнти вже бачать позитивні сторони у роботі сервісного центру. Чудово, безподобно. Я вражений. Мені дуже подобається, дуже швидко, оперативно. І, оказується, посвідчення через пару хвилин, кажуть, буде готово. Поки все добре. Вам подобається? Поки. Ну, а далі будемо бачити, коли машину зареєструємо. Для відкриття центру з Міністерства внутрішніх справ було виділено близько півмільйона гривень. Також до фінансування долучилась і Закарпатська обласна рада, з бюджету якої на заміну опалення в будівлі було виділено 153 тисячі гривень. Як розповідає керівник головного сервісного центру МВС, це вже 14-й сервісний центр, який запрацював в Україні. Цього року такі центри з'являться по всій країні. Зокрема, в планах відкриття і так званих мобільних сервісних центрів МВС, які обслуговуватимуть віддалені райони, що дуже суттєво для Закарпаття з його гірським ландшафтом.